Доброй раницы. Сегодня неделя. Приехали в костел на святую мшу. Молимся за святый костел Христов, как продавал свет от грехов и вел усих людей до Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Отца Святого, как его зустрічі з керівниками держави стояли працювання у світі справедливого спокою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за керівників нашої країни, щоб як не погасились об щасливій будучи свого народу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за глухонемих, щоб вони зустрілися з доброзичливістю людей і знайшли своє місце у громадстві. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто має проблеми з життєм, щоб, дякуючи Божій допомозі, вони змогли її вирішити. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, щоб супольная молитва при алтаре Пана поблизила нас до Бога и поглубила наши